За останню добу діагноз коронавірусної інфекції підтвердили у 152 жителів Одещини. Серед них 76 – мешканці Одеси. Від ускладнень, викликаних COVID-19, померло 6 людей. За даними МОЗ України, минулої доби в нашій області одужали 59 пацієнтів. Водночас триває вакцинальна кампанія. Першу дозу вакцини минулої доби отримали 2209 жителів області, а другу, тобто завершили курс імунізації, 2845 осіб. Деякі експерти кажуть, що вже з 13 вересня Україна може перейти із зеленої карантинної зони до жовтої. У зв'язку з цим навчальні заклади, які не відповідають вимогам МОЗ, можуть закритися та піти на дистанційне навчання. За інформацією обласного департаменту, в нашій області таких нараховується близько 40. Тому, щоб запобігти переходу на онлайн-навчання, керівництво облдепартаменту освіти та науки створило спеціальні бригади з вакцинації, які щеплять вчителів на робочих місцях. Згідно з планами влади, отримати препарат проти коронавірусу повинні 76 тисяч працівників сфери освіти. Станом на 7 вересня вакцинацію пройшли трохи більше, ніж 32 тисячі чоловік. Це приблизно 24% від необхідної кількості.